Нещодавно ми розповідали про систему електронного запису до лікаря у медико-санітарній частині номер 1. Відтепер ця система працює і в центрах первинної допомоги номер 7 та номер 8. Окрім того, що пацієнтам більше не потрібно стояти в чергах за талоном чи перед кабінетом лікаря, у центрі номер 7 розповіли й про інші плюси. Ми зможемо обмінюватися інформацією зі всіма лікарнями, тому що наші дані війдуть в общу систему по Україні. Это нормально, это современно, это дает движение, в принципе, электронному документообороту, это дает положительные моменты. Статистики. У Дніпровській міськраді кажуть, 40% містян щоденно записуються до лікарів саме через інтернет. Щоб система працювала ефективно, нею навчили користуватися понад 120 реєстраторів. Однак на цьому зупинятися не планують. Далі ми будемо також запускати можливість електронного рецепта. Зараз ми будемо пілотувати і також зрозуміла електронна картка пацієнта. Все, щоб не треба було б ходити з вашими картками пацієнта, брати на папірцях, переносити від лікаря до лікаря. Зараз електронну систему залишилось запустити у центрі медико-санітарної допомоги номер 10.